Щотижневе оновлення 27 кличуть вас, тож не будемо затримувати всі ці прекрасні новини цього тижня. Тільки зазначу, що про багато сьогоднішніх новин ви б могли дізнатися трішечки раніше, якби підписалися на мій телеграм-канал, де я викладаю новини кожного дня. Найцікавіші трейлери, новини та чутки. Тож, якщо ви хочете бути досить актуальним кіноманом, раджу підписатися. Ну що ж, а тепер поїхали до новин. Почну з найгейповішої теми цього тижня. Це інформація про другий сезон Wednesday. Netflix повідомив, що знімальний процес почнеться орієнтовно у кінці квітня в Ірландії. Нагадаю, що перший сезон знімався у Румунії, але від цієї локації було вирішено відмовитись через, це цитата, складність логістики. Орієнтовно серіал повинен повернутися лише у 2025 році. Далі також про гайповий серіал. Тепер, щоправда, трішечки про зомбі. І від Макс. Інсайдер Джефф Снайдер повідомив, що на роль Еббі у другому та третьому сезоні, а їх буде два, останні з нас, була обрана Кейтлін Девер. На мою думку, вона ідеальний каст, але не для Еббі, а для дорослої Еллі. Старше знімання призначене на 7 січня і теж не у Румунії, отже халепа для цієї країни в цьому що. Netflix цього тижня закрив пару своїх серіалів, серед яких слід відзначити Тінь та Кістку. Ось така халепа для фанатів цього темного фентезі. Всього два сезони. Тепер швидесенькі новини. Mortal Kombat 2 продовжили фільмувати. І, щоправда, знову не в Румунії, та халепа. На фото ми можемо побачити частину знімальної команди разом з зумерським Карлом Урбаном, який трошечки виглядає як соліст Backstreet Boys або NSYNC. Та грає Джонні Кейджа у цьому фільмі. Прем'єра назначена на наступний рік. Джеймс Ганн, рятувальник DC, взяв на роль сценаристки фільму про супергерл актрису Анну Нагейру, яка має досвід написання сценаріїв для театру. Нагейра раніше відповідала за частину сценарного плану у нещодавньому «Флеш». Там вона теж завідувала, як це не дивно, супергерл. Погано це чи добре, вирішувати тут вже вам. Також Джеймс Ганн продемонстрував перший тізер-постер до свого нового супермена і заявив, що фільмування почнеться у березні 2024 року. Додатково було ж заявлено ще, що роль злодійки у цьому фільмі інженер, або правильніше тепер інженерка, відійшла до Габріель де Фарі. Не дивуйтеся цим прізвищем, не дивуйтеся нічому, Джеймс Ганн вміє відкривати таланти. Він це довів багато разів, особливо з вартовими галактики. DC та Макс продовжили пригоди Гарлі Квін та її п'ятий сезон. Прем'єра очікується у 2024 році. Ну а хто не буде писати, слава Богу, ніяких кінокоміксів та сценаріїв до кінокоміксів, так це Тайка Вайтіті, який днями підтвердив, що він не працює над Тором 5. Чутки, які ходили у Голлівуді останній рік, нарешті отримали підтвердження. Ура! Але він заявив, що його фільм по Зоряним не скасований і він працює над його сценарієм. Тут вже не ура. Окрім того, ось цитата цього талановитого режисера з цього приводу. Це буде, трьохкрапка, драматична пауза, фільм від Тайка Вайтіті. Люди будуть у ярості. Що тут сказати? У мене у школі теж були самі борзі однокласники, які менше всього знали, але більше всього хотіли, вибнутися перед іншими. Коротше, досить дурні особи. І ось Тайка Вайтіті нагадує мені таких людей, які вважають, що розумніше за інших. І тут є питання, як там успіхи у твоїх останніх фільмів, Тайка? Може є касові успіхи? Ні? Дивно. Напевно, якась бедлота просто по всьому світу не розуміє твого прекрасного генія. Драматична пауза. Ну а голова? Що ти голова? Так ось, голова Lionsgate Джо Дрейк заявив, що франчайз Джон Уік матиме аніме-адаптацію, а також повідомив, що п'ята частина фільму, а точніше Дойної корови, вже скоро отримає сценарій, бо робота над скриптом вже почалася. Що про це думає Стахельський, який не готовий знімати п'яту частину, та Кіану Рівз, який не хоче зніматися у п'ятій частині? Думаю, тут питання лише у кількості нулів
у гонорарі цих прекрасних людей. Ну а голова ж Діснея цього тижня теж заявив про гроші, а точніше про франчайзи. Боб Айгер сказав, що третя та четверта частина мультфільму Frozen вже у розробці. Хто б сумнівався, особливо з урахуванням проблеми Діснею зі зборами за останні роки. Ну і також стало відомо, що екранізація гри «Легенда про Зельду» не буде переказом або адаптацією гри «Breath of the Wild», а стане окремою та новою історією по всесвіту веселого Лінка, як і кожна нова оригінальна гра по цьому франчайзу, до речі. Ну і сподіваюся, що адвокати Нінтендо не прийдуть до мене після цієї новини. Ну і дві суперкоротесенькі новини. Педро Паскаль може зіграти Ріда Річардса у новій фантастичній четвірці. Про це пише Deadline. Ну а месники 5 династія Канга втратили режисера Дестіна Даніеля Кретана, який раніше подарував нам, нагадаю, Шанг-Чі. На його роль поки що немає заміни, тож у фільма нема режисера. Ну і месники вийдуть, це точно. Але чи буде там Канг, стає більшою загадкою, про це трішечки далі. Ну і суперкоротесенька теж. Стало відомо, що Шрек 5 планується до виходу у 2025 році. Це все за чутками. Ось така коротесенька новина. Але це аж у 2025 році. А що вийшло вже цього тижня? Я вам і скажу. У четвер, 16 листопада, на Нетфліксі вийшла перша частина фінального сезону «Корона». На наступний день на Apple TV+, «Монарх. Спадок монстрів». І на Нетфліксі «Скотт Пілігрим стає добою». В інтернетах став доступний «Творець». Ну а у кінотеатрах український фільм «Перший кот» та американський фільм «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій». Також на тижні для спонсорів цього каналу з'явився огляд на фільм «Вбивця» від Нетфлікса з Майклом Фасбендером. Якщо ви теж хочете переглядати спонсорський контент, а він, скоріш за все, буде виходити кожного тижня, посилання на Buy Me a Coffee або Patreon у першому закріпленому коментарі до цього відео. Marvel трішечки змінила графік виходу своїх проєктів і залишила у наступному році тільки один свій проєкт – це Deadpool 3. Тепер він вийде 26 липня наступного року. Всі інші фільми переїхали аж на 2025 рік. Так, Капітан Америка 4, який, за словами Марвел, був вже готовий, вийде тільки 14 лютого 2025 року, а Громовержці 25 липня 2025 року. Ну і фільм режисера Девіда Літча «Каскадер» перенесено з лютого на травень. Цього разу, знову ж таки, через те, що переїхав Дедпул 3. Тепер фільм виходить 2 травня. І компанія впевнена, що тепер вона заробить набагато більше грошей. І тут я з ними погоджуюсь, насправді. Березень набагато гірший місяць для збору грошей, аніж прекрасний травень. Ну а через вже це перенесення «Дюна. Частина 2» приїхала і тепер вийде 1 березня 2024 року замість 14 березня 2024 року, що, чесно кажучи, мене дуже і дуже радує. Сиквел же «Годзілли проти Конга», фільм, який і досі не має жодного тізера, трейлера або хоча б постера, виходить тепер 12 квітня 2024 року. Netflix же на днях вирішив також повідомити, не про перенесення, а про те, що у їх новому епіку «Ганнібал» головну роль зіграє Дензель Вашингтон, навіть не Ентоні Хопкінс. Події розповідатимуть про часи Римської імперії та Ганнібала Барки, людина, яка кинула виклик цій самій імперії, напавши на неї зі сторони Альп. За словами істориків, він це зробив на слонах. Досить епічний чувак. Мінусом тут є тільки те, що старенький Дензель буде грати і молоду версію цього персонажа, що повинно виглядати як крінж. Ну, а режисером проєкту назначений Антуан Фокуа. Знімати фільм планують у наступному році. Вийде теж на Нетфліксі і раніше трішечки в американських кінотеатрах. За інформацією Vanity Fair, Марвел звільнив Джефа Лавнеса. Це, якщо що, сценарист «Людини Мураха» та «Оса Квантаманіо» прекрасного фільма «Огляд ось тут». Та людина, яка повинна була писати сценарій до династії Канга, це нові месники. Думку репортера цього видавництва та багатьох інших інсайдерів, це свідчить не просто про заміну сценариста у проєкті, а взагалі про плани скасувати арку Канга у MCU, що заважає змінити актора, щоправда не пояснюється особливо з урахуванням того, що цей крок Марвел колись вже зробив у «Залізній людині 2», але
То таке. Можливо, зіграли роль та сама Квантуманія, де цей злодій був показаний просто диваком та невдахою, а не антагоністом рівня месників. Проте, знаєте, через погані касові збори я не впевнений, що цей фільм багато хто і дивився, чесно кажучи. Коротше, чекаємо офіційного синопсиса та пояснень від Кевіна Файгі та Дісней. Вони, я впевнений, будуть зовсім скоро. Ну і тепер переходимо до трейлерів. Скотт Пілігрім стає до бою, отримав фінальний трейлер. Я вже купу разів це говорив, але скажу ще раз. Це просто офігезно. Прем'єра вже цього тижня, а саме 17 листопада 2023 року. Також Netflix анонсував аніме за франчайзом Термінатор. Тізер ви бачите перед собою. Також цей стрімінг-сервіс показав повноцінний трейлер до своєї анімаційної екранізації вибухових кошенят. Хто не знає, це така відома настільна гра у США та у світі, та навіть у мене вона є. Прем'єра у 2024 році. Моллі Боббі Браун отримала трейлер до свого нового флагмана на Нетфліксі. То що? Щодавні дива закінчується? Damsel! Саме так і буде зватися цей прекрасний фільм. Історія картини розповідатиме про принцесу, яка вирішила не чекати принца у замку та рятувати сама себе. А... до того ж і розібратися з драконом, щоб не стати його вечерею у цієї великої ящерки. Прем'єра десь наступного року. Новий трейлер перезапуску Garfield від Sony, в якому кота озвучує Кріс Пратт, вийде 23 травня 2024 року, і ви зараз бачите перший тізер. Переліджі показав третій трейлер. Тут більше сказати нічого. Прем'єра вже у кінці цього року. Маленький тізер нового серіалу по фільму «Тед» або «Третій зайвий» також вийшов цього тижня. Прем'єра 11 січня. Disney Plus вирішив надати нам жагу жити далі і не помирати, щоб насолодитися новим баченням Персі Джексона. Ви що думали, а? Чекаємо, віримо, молимось всім богам старим та новим. Прем'єра 20 грудня на пацючому стрімінг-сервісі. Новий трейлер «Люблю тебе ненавидити» показав себе. Прем'єра 25 січня 2024 року, зовсім не чекаю. Перший трейлер до другого сезону серіалу «Що як що» від Marvel показує ще більше мультиверсу і можливих варіантів розвитку подій. Прем'єра 22 грудня і нові серії, що цікаво, будуть виходити кожного дня до кінця цього року. От такий новорічний подарунок від Кевіна Файгі. Netflix виклав дубльований український трейлер мультфільму «Втеча з курятника. Світанок нагетсів». Реліз 15 грудня на цьому ж стрімінг-сервісі. Вийшов новий трейлер «Мадам Павутина». Це, якщо що, кіновсесвіт Sony по Спайдермену, де фундаментом є Мобіус, Крейвен Мисливець та Веном. Ну, ще тут є персонаж Павука, але який саме тут буде павучок, ніхто не знає. Взагалі, чи буде він теж незрозуміло. І, можливо, це буде навіть продовження 50 відтінків сірого. А оце буде поворот так поворот. Прем'єра 16 лютого 2024 року. Так, зовсім скоро. І тут теж грає Суїні. Ну, просто неймовірно. Джан Карло Еспозі то, звичайно, не Суїні і не грає Спайдермену, але чомусь знявся у новому проєкті MCU Parish, прем'єра у 2024 році. Уява, скоріш за все, саме так буде зватися цей хорор у нашому українському прокаті, отримав перший трейлер, в якому уявний друг не дуже хоче дружити, а хоче трішечки вбивати. Горор від Blumhouse виходить 8 березня наступного року. Merry Little Batman виходить 8 грудня на Amazon Prime. Історія розповідатиме про девакувати всесвіт Бетмена та його маленького Робіна. Маленького Робіна, це смішно. Виглядає крінжово, виглядає жахливо, я дивитися не хочу. Netflix продемонстрував перший повноцінний трейлер Покемон Консьєрж. Так, і це реальна назва Покемон Консьєрж. Дії відбуваються на окремому острові, все зроблено у стилістиці анімації стоп-моушена, і взагалі все виглядає досить круто та мило. Чесно, без рофлів чекаю 28 грудня 2023 року на Нетфліксі. Ну і Зак Снайдер для цього самого Нетфліксу показав епічний трейлер «Бунтівний місяць. Дитя вогню». Так, тепер у фільмі є ось така
така назва. Трейлер трохи більше розкриває сюжет і стає зрозуміла зав'язка історії і хто всі ці люди, яких ви бачили на постерах та минулих трейлерах. Прем'єра ж цього епіку вже, нагадаю, буде на завершенні цього року, а точніше у кінці грудня. Всі трейлери, як і раніше, ви можете знайти у першому закріпленому коментарі або у моєму телеграм-каналі, де я все це викладаю. Підпишись, тому що там скоро будуть прикольні конкурси. Видавництво Forbes заявило, що Disney не планує сильно перезнімати нову Білосніжку, а рішення про перенесення фільму аж на рік пов'язане тільки з токсичним ставленням, чомусь так вийшло, до картини інтернету та глядачів. На думку компанії, за рік про все це погано забудуть і будуть пам'ятати тільки все хороше. Ось тоді фільм збере свої 3 мільярди і поб'є усі існуючі рекорди. Ну або хоча б 340 мільйонів доларів, бо, за словами Forbes, бюджет картини після всіх податкових повернень складає 168 мільйонів доларів. І саме суму у розмірі 340 мільйонів треба зібрати Діснею, щоб мінімізувати свої втрати на цьому проєкті. Про прибуток чомусь тут навіть не кажуть. Дивно чому Дісней. Крістофер Нолан був шокований успіхом Опенгеймера, пряма мова. З деякими фільмами неможливо вгадати, настільки вони будуть своєчасними на момент свого виходу у прокат. Коли ти розпочинаєш створювати стрічки, то перебуваєш на відстані 2 або 3 років від прем'єри. Ти намагаєшся потрапити в ціль та актуальність до глядацького інтересу, але іноді виходить налаштуватися на одну хвилю з глядачами і розповісти історію, яка буде цікава публіці на момент свого виходу. Такого рівня захопленості, як вийшов з Опенгеймером, я ніколи раніше не бачив. Глядачі виявляли непідробну увагу та повагу до Опенгеймера. Ну а де нема поваги, а є тільки цирк, так це у цій новині. На тижні стало відомо, що Warner Brothers вирішили знищити ще один свій фільм «Койот проти Акме» для того, щоб отримати податкове повернення у розмірі 30 мільйонів доларів. Я про це навіть не казав, тому що я вважав це нецікаво. Ну, буває. Що схоже, ми бачили у 2022 році з Bad Girl. Ну, а сам же фільм – це нова адаптація мультфільмів Looney Tunes, де головну роль грав Джон Сина. І за сюжетом Вайл і Койот, той самий Койот з мультика, подавав би в суд на компанію Акме. Ось, хто був би тут Джон Сина, я не знаю. Може суддя, може компанія Акме. Коротше, невідомо, інсайдери не кажуть нічого. Після цього на вихідних стала з'являтися інформація про те, що фільм мав неймовірну якість. І насправді Ворнери роблять величезну помилку. Також були чутки, що продукт хочуть перекупити Amazon, Sony та Paramount. Ну а потім стає відомо, що Warner Brothers передумали знищувати картину і тепер планують продати її або навіть випустити у власний широкий прокат. За інформацією їх вразив гайп та підтримка людей щодо цього проєкту після новини про його знищення. Дивно, чого це не було з Bad Girl, але це таке. Коротше, ось така прихована рекламна кампанія була показана Warner'ами цього тижня. Браво! Ну і спойлер, напевно, цей фільм продадуть кудись на Amazon, де він провалиться і виявиться, що фільм був зовсім звичайний і не цікавий нікому. Ну а завершувати я хочу, як і завжди, касовими зборами. Марвели провалилися у прокаті. Сюрприз! Супергероїчні пригоди Марвелів та Рамбо за перший уікенд зібрали у прокаті США лише 47 мільйонів доларів. Це найгірший старт за всю історію MCU. Колишній ж чемпіон був неймовірний Галк з Нортоном. Він зібрав 55 мільйонів доларів. Перша Капітан Марвел, до речі, зуміла зібрати за перший уікенд у США 153 мільйона доларів. Ось така різниця. Друге місце взяв П'ятниче у Фрайді. Нестрашний жахастик обвалився на 52%, вже нормально, та зібрав 9 мільйонів доларів. Загальна каса у США – 127 мільйонів доларів. Ну а на третьому ж місці знову Тейлор Свіфт, коли вона вже піде. Фільм зібрав ще додаткові 5,9 мільйона доларів та тепер має 172 мільйони доларів. Ну і на цьому все. Дякую вам за ваш час. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам все сподобалося. І знаєте що, з вами був Вадим, ви дивилися, що на каналі Твоє кіно, бережіть себе та так, що найдемо.